Всім привіт! В середу була річниця аварії на Чорнобильській АЕС. 37 років тому сталася аварія, сталася катастрофа. І сьогодні я хотів про це поговорити. Нагадую, що у мене є сторінка на Buy Me a Coffee. Там ви можете мене підтримати, купити мені каву. І там є додаткові матеріали. Там є тексти випусків, ви можете прочитати цей випуск. І також я зробив новий проект, в мене є нова ідея. Я почав записувати випуски світових новин. Я розповідаю про новини світу. І ці випуски будуть доступні на моїй сторінці Buy Me a Coffee. Сьогодні четвер, сьогодні холодна погода, сьогодні йде дощ. Я залишився вдома і вирішив записати новий випуск, новий епізод мого подкасту. Але я викладу його в п'ятницю. Тому, мабуть, якщо ви його слухаєте, мабуть, у вас п'ятниця. Сумна тема, сумна річниця. Мабуть, ви всі добре знаєте про цю подію, ви всі чули. Можливо, ви знаєте навіть більше, ніж я. Тому я вирішив розповісти про свій особистий досвід, про своє життя. Людина, яка народилась і все життя жила у Києві, в Україні. Тобто, що я знаю про Чорнобиль, що я знаю про цю трагедію. Я народився за рік до катастрофи. Я народився у 85-му році. А ця аварія, ця катастрофа сталася в 86-му році. Звичайно, я нічого не пам'ятаю. Я був дуже маленький. І я дізнався про цю аварію, коли вже пройшло 10 років. Я вже був дитиною. І я часто чув це слово Чорнобиль, чорнобильці. Таке слово чорнобильці. Що значить це слово чорнобильці? Це або люди з міста Чорнобиль, або люди, які пов'язані з цією аварією. Наприклад, це ліквідатори. Люди, які зупиняли пожежу, які робили якісь роботи, коли була ця аварія. І ці люди їх називали чорнобильці. І також люди, які жили поряд, які постраждали, їх теж могли називати чорнобильці. І ці люди потім мали якісь пільги, тобто вони мали або якусь пенсію, або вони могли поїхати на відпочинок, тобто держава їм якось допомагала. Навіть у мене є посвідчення, у мене є документ, мій документ, і там написано «Дитина, яка потерпіла від Чорнобильської катастрофи». Там є моя фотографія, мені не знаю, скільки там років на цій фотографії, і я офіційно теж потерпів як дитина від цієї катастрофи. Треба пошукати цей документ. Цікаво на нього подивитись. Мені, якщо чесно, було не дуже цікаво читати про цю катастрофу, щось дізнаватись. Не знаю чому, можливо, це була сумна тема, неприємна тема. Тому я не так і багато знаю про це. Хоча це було дуже близько. Київ і Чорнобиль знаходяться на відстані всього 100 кілометрів. Дистанція лише 100 кілометрів. Єдина цікава річ, що хоча аварія сталася у 86-му році, але сама станція, сама Чорнобильська атомна станція продовжувала працювати. На ній було 4 блоки, 4 реактори, і аварія була на останньому, аварія була на 4-му реакторі, на 4-му енергоблоці.
Але перший, другий і третій блоки, перший, другий, третій реактори, вони працювали багато років. І їх поступово вимикали. Тобто у 90-х роках вимкнули перший, другий, якщо не помиляюсь, перестали працювати перший реактор, потім другий реактор. І в 2000-му, уявляєте, в 2000 році вимкнули останній реактор, третій реактор. Тобто можете собі уявити, що всі чули про Чорнобиль, всі знають, що була така трагедія, там була катастрофа, але станція працювала 14 років. Ну, ви теж, мабуть, знаєте, що була заражена велика територія. Велика територія непридатна для проживання, багато кілометрів, ніхто не живе і ніхто не може туди поїхати. Там закрита зона, заборонено туди їхати. Тільки спеціальні люди можуть туди потрапити, які працюють, або відвідувачі з екскурсіями. Це теж можливо. Я чув давно, що можна поїхати в Чорнобиль як турист, хоча це неправильне слово, так не можна казати, але фактично це люди-туристи, які їздять в цю зону. Але чомусь я ніколи не хотів туди поїхати. Не знаю чому. Мабуть, я боявся радіації. Я боявся, що це небезпечно. І думаю, багато людей також боялись їхати через радіацію. Люди не розуміли, чи це безпечно, чи це ні. Але, як не дивно, іноземні туристи їздять в Чорнобиль. Ну, принаймні, до війни вони їздили в Чорнобиль. Це було популярно. Я був трохи здивований, що вони не бояться радіації. Звичайно, вони їздили із екскурсіями, із гідами, із людьми, які їм показували, куди можна йти, куди не можна йти, де небезпечно, а де все добре. І ці тури були доволі популярними. І ці агенції, туристичні агенції, заробляли багато грошей на них. І ще цікаво, що десь 5-6 років тому був знятий фільм про Чорнобиль. HBO зняло фільм. І я дивився цей фільм. Це міні-серіал. Там 5 серій, здається, за 5 годин, 5-6 годин можна подивитись. І мені сподобалось. Мені було цікаво, як не дивно. Хоча фільм зняли за кордоном, не в Україні. Але вони його добре зробили, актори гарно грали. І мені здавалося, що це не актори, а що це люди з України, що це місцеві люди. Було дуже гарно грали, дуже природньо, мені сподобалось. І навіть я зацікавився Чорнобилем, мені стало цікаво ця тема після того, як я подивився цей фільм. Я навіть думав, може мені проводити екскурсії, може мені стати гідом в Чорнобилі. Але, мабуть, це була б не дуже хороша ідея. Це дуже складно, велика відповідальність, треба їхати з самого ранку на весь день. Не знаю, чи це варто робити було, чи ні. У нас сьогодні вийшов доволі довгий випуск. Мабуть, я не все встиг розповісти, не все пам'ятаю. Але це не страшно. Можливо, в наступних випусках розповім, якщо згадаю якісь деталі. Можливо, на наступну річницю буде про що поговорити через рік. Отже, дякую, що слухали, дякую за увагу. Заходьте на мою сторінку Buy Me a Coffee, на мій канал на YouTube, Instagram. І до зустрічі, побачимось і почуємось в нових випусках.